відіскоп. Динамо, я думаю, що має обігрувати Ольбург. Ну, тобто, так провалилися в першому поєдинку. Провально провели другий тайм, в першому своє не забили, десь не підфартило. Потім їх по ділу перегравали вже данці, але у тих данців немає ніяких якостей, які б могли б все ж таки перевершити Динамо. Добре, думаю, виграли, але так двічі не трапиться. І я думаю, що Динамо обов'язково виграє, тим паче, що Динамо додасть у швидкості прийняття рішень, те, чого інколи бракувало в першому поєдинку. Думаю, тут, в Києві, шансів немає. Ольбург, скільки поганих згадок про цей клуб. Ну, остання поразка, ще можна шуби згадати. Не може ж бути, щоб постійно погано. Тим паче, що у данців там тих аргументів. Ну, і залишився у нас металіст, а тут я взагалі не бачу аргументів. Поляки були кращі, вони сильніше грали. Ну, може, в теорії ми можемо пропускати, що якби Жажа забив, ну, якби взагалі Жажа грав у футбол останні 2-3 роки. Це ж так само, якби він не ходив пішки зовсім важкий весь цей час. Тобто це вже нас повертає до знаменитого вислова пана Путіна в Мілані, що було б бабця, дід, як вони б могли помінятися місцями за наявності певних статевих ознак. Тому і металіст, він, на жаль, міг би, якщо дещо б у нього виросло. Не росте. Не вірю, просто не вірю, дивлячись на ситуацію. Це ж не докер футболістам, ні. Це та об'єктивна ситуація, яка склалася. Люди можуть багато отримувати чи мало, найголовніше, щоб люди бачили перспективу. А коли перспектива, це, даруйте, десь цвинтар клубу цього, то як можна вірити в команду? Тобто, якщо вона десь здивує, десь виграє, це буде диво. І навпаки, коли вона програє, тим паче в Європі, це норма життя. Відіскоп. Спортивне відео.